Ми хочемо зміни влади, ми хочемо прямого впливу, наприклад, обласної ради на прокуратуру, на міліцію. Ми сьогодні не маємо впливу не на призначення прокурора, не на призначення міліції. Ми не маємо прямого впливу на міліцію, ми не маємо прямого впливу на будь-які правоохоронні органи. В результаті суперечок та тригодинного обговорення обласні обранці таки звернулися до парламенту. Вимагають прийняти закон, який задовольнить, перш за все, територіальну громаду північних районів області. Депутатам Верховної Ради навіть термін визначили. Дали 2 місяці і обіцяють, якщо закону не буде, наступну позачергову сесію приведуть під стінами парламенту. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного. Отож, пане Олександр, сьогодні, можливо, ледь не вперше громада Сарненського району, зокрема, мешканці Клесова офіційно озвучили прізвища тих осіб, ну, на їхню думку, не знаю, там, кришують бурштин, відмивають бурштин. Ви погоджуєтесь? Так, безумовно, вони 100% сказали вірно. Більше того, я їх підтримав, теж назвав ці прізвища. Більше того, скажу, що я ці прізвища називав раніше. І коли знімали фільм «Бурштинова могила», я навіть хотів привернути увагу влади місцевої до вирішення цієї проблеми. І ми прогнозували, що так просто це не повинно вирішитись, скажімо, там законодавче, відверте, чисте русло. І ми побачили, що назва фільму співпала, стала своєрідною пророцтвом. І вже на тому місці, де ми знімали фільм, про що ми попереджали, вже відбувається стрілянина. Думаю, що в подальшому теж місцеві мешканці будуть захищати все-таки від криміналітету свою територію. Вони зрозуміли, що вони є господарі на своїй землі. Проте питання в обласній раді так і не вирішено, воно заговорено. Ось питання так і стоїть. Тобто конкретних пропозицій сьогодні на сесії від депутатів обласної ради ми не почули. І думаю, що потрібно більш інтенсивніше працювати над незаконним бурштиновидобутком. Говорилося багато речей, що далі працюють мотопомпи. В першу чергу мотопомпи – це цей засіб найбільш шкідливий для видобутку бурштину. Я вже не говорю про те, що він незаконний. Для екосистеми, для природи він несе величезну загрозу. Але те, що вони відбили атаку криміналітету, і теж ми говорили в цій передачі 2 тижні тому назад, що і Донецький, і Харківський, і Київський, і Житомирський, от ми їх побачили в дії, в пов'язані з цим і політичні якісь сили. І от ми бачимо такий клубочок проблем, який неможливо так просто розрубати. До речі, сьогодні на сесії ви до цих списку цих прізвищ, які озвучили мешканці Клесова, додали ще одне прізвище – це голови власне обласної ради, пана Кирилова. Він також, як ви думаєте, на вашу думку, причетний до цього? Ну, скажімо, якихось прямих доказів немає, але коли ще 2 місяці чи 3 тому назад, тільки по завершенні революції на одній з президій обласної ради, ми запропонували привести ще тоді президію обласної ради, присвячену лише бурштиновій проблематиці. І ці місяці вона просто не збиралась, і ніхто не обговорював. Єдине, що тиждень тому назад я звернувся до голови обласної адміністрації, щоб, власне, посприяв у проведенні круглого столу з залученням науковців. І ми провели, напрацювали дуже багато пропозицій від законодавчих до чисто технічних. І нові технології видобутку, і ми бачимо, що, принаймні, це вже можна реалізувати і на міністерську колегію класти щось на стіл і говорити, що люди хочуть так або інакше працювати, щоб вивести його в законне русло. Крім того, також подаю в відповідні органи постійно звернення про зловживання, особливо колишніх посадовців режиму Януковича. Далі в цих північних районах вони працюють. Так само є інформація по голові Рокитнівської, колишньому голові Рокитнівської РДА. Він далі там щось кришує. Хай органи це, власне, перевіряють. Такий Віктор Рудницький. І оці моменти треба просто зачіпати і виводити конкретні прізвища посадовців, керівників, правоохоронців. До речі, сьогодні мешканці, знову ж таки, Сарненського району, які приїхали на сесію, вони казали, що саме по собі легалізація, тобто законний видобуток, прийняття закону про видобуток бурштина, ні до чого також конкретного не призведе, бо знову ж таки можуть приїхати якісь вже законні там, депутати, правоохоронці, і знову можуть кришувати, тільки вже законно це робити. На вашу думку, які треба, щоб територіальна громада, які треба приймати рішення, там, чи вносити якісь пропозиції, щоб саме територіальна громада займалася цим? Ну, безумовно, якщо віддати це все на відкуп сільських рад, то будуть величезні проблеми, бо зловживання будуть і в сільських радах.
Ось, чим нижча ланка, тим легше, скажімо так, повирішувати, бо є цілий корупційний ланцюжок. І що стосується цього видобутку і залучення місцевого населення, безумовно, це потрібно, але після геологорозвідки, після того, як ми вивчимо запаси. Навіть елементарно, якщо зараз копач копає на паї сільськогосподарському, зараз діє мораторій на зміну цільового призначення сільськогосподарських земель. Я вже не говорю, що сільським радам не належать території Держлісгоспу і ліс, який належить Держлісгоспу. І ці всі моменти потрібно просто врегульовувати в законодавчому полі. Є закон про надра, може він і не достатньо актуальний, але вже потрібно, щоб обласна рада розглядала ініціативи місцевого населення, місцевих з Рівненської області підприємців і все-таки виводила це в якусь публічну і прозору законодавчу площину. Ну, будемо сподіватися, що прийме такі, Верховна Рада дослухається, до сьогодні прийняли рішення обласні обранці, що все-таки звернутися до Верховної Ради України, що вони прийняли відповідний закон, який би влаштовував, перш за все, територіальну громаду Сарненськ, ну, цих районів північних, які де є поклади бурштину. Думаю, що дослухаються народні обранці до людей. А також хочу з вами поговорити про завтрашню сесію Рівненської міської ради. Нагадаємо, завтра о 10-й годині відбудеться чергова сесія Рівненської міської ради. І там будуть розглядати, мабуть, найскандальніше за останній місяць питання у Рівному – це будівництво на пагорбі Слави. Можливо, ви щось розкажете про це нам? Ну, крім того, що хтось говорить про цю тему, конкретно підготував два проекти рішень. Один – про мораторій на забудову на цій земельній ділянці. Інший – про те, що структури виконавчого комітету Рівненської міської ради не надавали ніяких вихідних даних, ніякої інформації для будівництва, скажімо, нового житлового будинку, який там нібито буде будуватись. І от такими двома рішеннями ми думаємо, що цю соціальну напругу знімемо, і рішення будуть прийняті, і ми поставимо принаймні на деякий час крапку в цьому питанні, щоб більше не було якихось підпалів, бійок, розборок. І саме головне, що повинні бути покарані ті люди, які багато років не платили за оренду землі на пагорбі Слави, тому що фірма Office Design була злісним неплатником за оренду землі. І ті люди, які скористалися моментом і за рахунок цієї афери вирішили собі трохи нажитись, думаю, ми холодний дуже для них дамо. Думаєте, депутати підтримують вашу ініціативу? Думаю, що підтримують, якщо не буде чинити тиск колишні прокурори, які причетні до цих афер. Маєте на увазі міста Рівного чи області? І області, і України, та серйозний клубочок. Залишимо цю тему на завтрашній розгляд. Також на завтра, я так розумію, мають встановити ціну на проїзд у маршрутках Рівному. Вимагали на останньому виконкомі власне перевізники ціну в 3 гривні, вирішили зробити 2,50. Ваша думка з цього приводу? Ще 3 роки тому назад, коли ще не відчувалася так криза, написав конкретні пропозиції для місцевої влади, як вирішити транспортне питання в Рівному. Справа в тому, що дійсно в маршрутних таксі, мікроавтобусах вартість в квитку становить 50-60% пального. Ми держава, яка повністю залежна від енергоносіїв, від Російської Федерації. І тоді, як воду дивився, казав, що незабаром прийде той час, і що це питання повстане, і що нас будуть шантажувати перевізниками через те, що є такі певні об'єктивні умови. Тоді запропонував для міського голови купити беушних тролейбусів, розробити нові лінії. Беушні тролейбуси, я маю на увазі, чеського виробництва. Вони і дешеві, там, ну, десяток. 10 тисяч євро орієнтовно вони коштують, привезти сюди, обладнати нові маршрути і запустити, скажімо так, нові лінії і збільшити кількість на лінії, власне, на маршрутах тролейбусів. Проте цього не робили, всі займалися своїми справами, і от поки ми не дожили до цього моменту, коли Рівне стоїть на порозі транспортного колапсу. Через те, що у квитку тролейбусному, так, який рівняни сплачують, вартість енергоносіїв, електрики, становить, ну, 10-15, максимум 20%.
Ось, і на цей транспорт потрібно робити акцент. Запропонував тоді майже 10 пунктів, як залучити мешканців Рівного, щоб вони перейшли на тролейбуси, якщо ми зробимо конкретні лінії, і вони будуть ходити постійно, систематично, починаючи від того, що потрібно в тролейбусах для молоді зробити безкоштовний Wi-Fi, зробити для підприємств, організацій гнучку систему знижок, встановити там відеокамери, якісь використовувати новітні технології в перевезеннях. Цього, на жаль, не було зроблено, тролейбусів нема, ліній нових немає. Північний і ювілейний так і не поєднані єдиним маршрутом тролейбусним. І тому зараз приходиться міському голові тільки розводити руками і уникати, власне, від прямого спілкування і з перевізниками, і з мешканцями, причому прямими звинуваченнями. Пане Олександре, у нас залишилось буквально декілька секунд до кінця. Можливо, ще щось хочете сказати актуальне? Щось побажати рівнянам? Рівняни, беріть активну участь у громадському житті нашого міста. Втілюйте абсолютно всі свої ідеї. Приходьте на сесії Рівнеради, контролюйте місцеву владу. Тому що незабаром той час, надіюсь, що законодавець у Верховній Раді проведе нові вибори до місцевих рад, і в тому числі і в місті Рівному. І ми будемо мати реальну, справжню народну владу і народного мера. На цьому слові бувайте здорові, до побачення, бажаємо всього найкращого. Дякую.